Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці пері цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Ну і наша сьогоднішня розмова буде, знову ж таки, про дрони, тому що, я думаю, ну нарешті, здається, вже всі зрозуміли, яку просто небувале значення отримало цей вид озброєння новітній на нашій війні. По великому рахунку, останні кілька місяців в умовах серйозного браку, на жаль, наприклад, артилерійського озброєння, ну, точніше, артилерійських снарядів, по великому рахунку, саме дрони виконують головну роль в плані зупинки ворога і дають дуже великі можливості в цьому нашим частинам. Ну, а ви розумієте прекрасно, що дрони самі по собі не літають, вони літають за допомогою тих людей, які їх запускають, ті люди, які ними керують, і хтось має цих людей готувати, друзі. Я думаю, ви пам'ятаєте, якраз приблизно в ці ж числа 2 роки тому, вперше на Київ-ФМ, з'явилися люди з центру підготовки оператора БПЛА «Крук». Він тоді тільки-тільки з'явився. Я дуже радий, що і теж маю певний стосунок, скажімо так, до його запуску. Ми збирали великі гроші перші на те, щоб запустити цей центр. І от буквально на днях центру виповнилось 2 роки, друзі. Ну, сказати, що це в умовах війни дуже багато, це не сказати нічого, адже «Крук» зараз один, напевно, там, з 2-3 найбільших центрів в Україні, який продовжує щомісяця випускати десятки, сотні людей, які одразу після цього більшість іде в сили оборони України, або це люди, які, там, скажімо, підвищують фах до рівня, власне, людини, яка може керувати оператором, бути дронів. Тому це дуже хороша дата, і мало того, це хороший, знаєте, привід ще раз поговорити і про «Крук», і про підготовку наших операторів дронів, і про те, що зовсім скоро чималі кількість людей фах цього оператора дрону може бути дуже навіть корисна. І от про все це ми зараз поговоримо з одним з теж фундаторів цього центру, людина, яка є інструктором цього центру, людина, яка є сама взагалі пілотом. Ну, він сам про себе, якщо захоче, розкаже. Це пан Ігор Кравченко. Вітаю вас, пане Ігоре. Дякую, що знайшли час. Так, тільки я щось не чую нашого гостя, на превеликий жаль. Тому зараз, напевно, наш оператор, вибачте, наш режисер перенабере пана Ігоря, щоб я міг чути, що він говорить. Бо, на жаль, зараз звуку я не чую. 2 слова, поки ми налагоджуємо зв'язок з паном моїм Ігорем, просто про «Крук», щоб ви розуміли, друзі. Повторюся. Це один з, напевно, 2-3 найбільших центрів. В принципі, це зараз єдиний офіційно визнаний, так би мовити, Міністерством оборони отриманий ліцензії центр саме по підготовці, пробачте, операторів БПЛА. І це центр, який співпрацює, ну, з абсолютно всіма підрозділами в силах оборони, і Збройними силами, і ГУРом, і СБУ, і прикордонною службою. Ну, з усіма абсолютно. Тому що, як ви розумієте, потреба в операторах дронів просто таки шалена. От, і, звичайно, ну, сказати, що ми, м'яко кажучи, були не зовсім готові до того, що це так буде, це очевидно, тому що ніхто ніколи не готується до наступної війни, всі готуються до війни минулої. На превеликий жаль, до 24 лютого українська держава не зробила фактично нічого для розвитку дронів, тому от самого початку, перший рік, все було тупо на волонтерських засадах. Тільки-тільки зараз держава починає включатися в це, починається чітке формування структури, скажімо так, військ БПЛА в Збройних силах. Але все це триває прямо зараз на колінці, тому повторюся. Ті люди, які вчать зараз операторів БПЛА, це, напевно, чи не найважливіші люди зараз, бо, вибачте, але оператор дрону – це достатньо нелегка робота, і цьому треба навчити. Пане Ігоре, ви мене чуєте? Я вас прекрасно чую. Супер, ну, чудово, нарешті. Тоді, давайте ж тоді нарешті почнемо нашу розмову. Отже, якщо можна, розкажіть, будь ласка, про сам центр ще раз, щоб хто не знав, хто не чув, про «Крук», скільки ви дієте, скільки ви приблизно людей випускаєте, кого, по яких програмах. Ну, просто давайте таку от вступ, а потім вже будемо всякі подробиці. Пане Богдане, я вас дуже радий бачити. З нашого останнього часу спілкування пройшло досить багато часу вже. І я радий за вашу допомогу, яку ви сприяли теж створенню цього центру «Крук». І я радий вітати наших телеглядачів, слухачів і, звичайно, нашу студію. Шановні колеги, нам виконалося, як уже пан Богдан повідомив, нам виконалося 2 роки. Це величезний час в цей драматичний і такі важкі часи нашої держави, в часи нашого тотального випробування. Ми зробили колосальну, на мою думку, роботу, побудували той ефективний механізм, який дозволяє створювати фахових людей, які здатні керувати, як уже Богдан казав, такими чудовими машинами-дронами.
В першу чергу, ці дрони, ви вже знаєте, да? Дрони – це рятують життя. Їхня основна задача – посилити нашу оборону, нашу обороноздатність, але, звичайно, це, скажімо так, це агрегати, які потребують високопідготовлених фахівців. Це високі технології, а високі технології потребують високих, так скажемо, гарно підготовлених людей. Тому ми цим і займаємося. Це було зрозуміло з самого початку цієї війни, що без підготовки ми не зможемо якісно протистояти чисельно переважаючому нас ворогу. Тому це і є наше основне завдання. За 2 роки було зроблена величезна робота. Ми розширили наші курси підготовки на сьогоднішній день. Крім того, ми ще досягли такого рівня, що отримали офіційне визнання від Міністерства оборони і отримали дозвіл на проведення кількох видів підготовки за різними напрямками. Ці напрямки цілком закривають ті потреби, які на сьогоднішній день є в Збройних силах України. Ми маємо змогу працювати як із цивільними, так і з військовими. Я вважаю, в цьому наша перевага нашого центру над іншими центрами підготовки. Тому робота ведеться щоденно, щотижня. Приблизно кожного місяця ми орієнтовно випускаємо в районі плюс-мінус це сотні наших операторів БПЛА за різними напрямками, як мультиротори, так і БПЛА літакового типу. Ми розширюємося, постійно збільшуємо кількість наших підготовлених інструкторів і кількість БПЛА, на яких ми здійснюємо навчання. Тому за 2 роки зроблена величезна праця, і вона далі нарощується, ці темпи цієї роботи. Я би, знаєте, що хотів спитати, якщо можна говорити, як взагалі, скажімо, побудована робота? Я так розумію, що центр, круг, я зараз буду задавати питання, на які я відповіді знаю, але для людей, ви ж розумієте. Тобто, грубо кажучи, от у нас, по суті, у Збройних сил є зовсім мало от їх реальних центрів, де вони вчать. Тобто, по великому рахунку, 99% пілотів, які вчаться, вони вчаться насправді в волонтерських центрах, одним з яких є круг. Я правильно розумію? Да, більшою частиною так. Особливо це було на першому етапі. На сьогодні, звичайно, ситуація потрошку міняється в кращу сторону. Уже в Збройних силах створюються центри підготовки, але все одно їхні потужності поки ще недостатньо для того, щоб перекрити наші потреби. Просто чому питаю, скажімо, це досить цікаве питання, чи нема проблеми в плані підготовки в неуніфікованості програм, тому що, по ідеї, якщо, наприклад, умовно, у нас є система рубаків, зараз ми офіційно заявили, що у нас буде система батальйонів безпілотних систем в Збройних силах України, будь-яка армія – це в першу чергу уніфікація, тобто єдині програми, тобто всіх там мультикоптер вчать так, там ВПВшники вчать так, цих вчать так, ви розумієте, вона вже є чи є якісь певні проблеми? Да, в принципі, уніфікація вже існує. Уніфікація існує за видами підготовок. Відповідно до тих дронів, на які готуються, або мультиротор, або крило, є певний перелік вимог. Вони прописані в відповідних наказах. І курси самі підготовки теж переважною частиною вони вже приблизно вони уніфіковані. Да? Чітко вже зрозуміли, які знання, вміння і навички повинні бути у операторів БПЛА. Як завжди, програма, в принципі, у нас поділена, скажімо так, на 3 складові частини. Перша складова частина – це теоретична підготовка, куди входять такі базові дисципліни, наприклад, такі як повітряне право, аеродинаміка, повітряна навігація, метеорологія, людський фактор. Тобто це ті речі, які допомагають дати початкове розуміння тим людям, які вирвані, так скажемо, з цивільного життя і зараз долучаються до роботи іменно в державній авіації у якості операторів БПЛА. Тому, звичайно, така от уніфікація, вона надзвичайно корисна, тому що людина починає, як зачасту це буває, там починає працювати з Мавіка, але потім зростає в своєму
своєму професійному, так скажемо, професійному шляху, зростає до того, що вже починає керувати більш цікавими, більш інтересними дронами, такими, ну, які, наприклад, літакового типу, зростаючи, наприклад, аж до Байрактара. Да? То це, звичайно, той шлях, який потрібно проходити поступово, для того, щоб цим всім можна було користуватися безпечно і професійно. Тому уніфікація вже, в принципі, є на даний момент. Такий ще момент, знову ж таки, достатньо чутливе питання. Ну, скажімо, якщо ми говоримо, що це, по суті, все одно волонтерські центри, які фінансуються, по суті, не державою в більшості, чи нема проблем з безпекою? Тому що, знову ж таки, очевидно, що такі центри будуть під дуже прискіпливою увагою і спецслужб противника, ракетних військ противника і так далі. Чи нема оцієї проблеми? Да, вона існує, абсолютно вірно ви кажете, пане Богдан. Мало того, можу поділитися більше цікавою навіть інформацією. Ми бачили методички наших супротивників, ворогів, де центр Крук входить, ну, в першу трійку тих центрів, які роблять роботу така, яка досить корисна Збройним силам України, яка допомагає нашим силам оборони створити наш міцний захист, і тому ми, звичайно, входимо в перелік, так скажемо, ворогів, яких там було написано так, що ворогів потрібно знати в обличчя. Ну і деякі фотографії там наших відомих лідерів, інструкторів центру Крук, вони там присутні. То, звичайно, є така загроза безпеки, але що робити? Ми з вами всі живемо в такі тяжкі часи, і вся наша країна – це небезпечна територія. Тому ми працюємо в звичайному режимі, дотримуємося певних заходів безпеки, як і всі наші громадяни нашої чудової держави. Ви ж там теж, небось, були, пане Ігоре, в цій книжечці, правда? Ну, я промовчу на це питання. Я чогось не сумніваюся в цьому. Ну, ладно. Добре, тоді з приводу, давайте ще один момент. Поясніть, будь ласка, як діє центр Крук, тобто кого ви навчаєте? Військовослужбовців? Якщо, чи навчаєте ви цивільних? Якщо цивільних, то на яких умовах? Як до вас можна потрапити? Чи дає ваш диплом про навчання ВОЗ? Ну, от всі ці речі, щоб люди розуміли. Да, це важливі речі. Ви абсолютно правильно сказали. Як я вже сказав трошки раніше, центр Крук має таку певну перевагу, наприклад, над військовими центрами. В чому ця перевага? Ми можемо навчати як і військових, так і цивільних. Ми всі, і наші телеглядачі, чудово розуміють і знають, що на сьогоднішній день прийнятий вже закон про мобілізацію, і багато зараз молодих людей, вони розуміють, що вони будуть призвані. Що ситуація, ну, це війна, тому прогнозувати щось, як воно буде рухатися далі, це дуже важко. А готуватися до війни потрібно. Як ви правильно сказали перед цим, ми не зробили нічого для того, щоб бути готовими до цієї війни. А прислів'я, я думаю, всі ви знаєте, що хочеш миру, готуйся до війни. Тому зараз багато молодих людей, яких повної енергії, які розумні, в яких є певна освіта, вони долучаються, записуються на наші курси підготовки і проходять відповідну підготовку на той чи інший БПЛА, які є доступними на сьогоднішній день в центрі Крук. Крім того, ми проводимо підготовку ще військовослужбовців. Тому дуже класний той момент у нас, на мою думку, що у нас є мікс. Є ті люди, які ще на сьогоднішній день, вони цивільні, а є ті люди, які вже військові, навіть приходять люди, які вже пройшли, мають певний бойовий шлях, але вони все одно знаходять багато корисного на наших курсах, того, з чим вони ще не стикалися. І ці знання для них досить-досить корисні, і з радістю вони приходять на це навчання. Тому, коли спілкуються на нашому базі вже і цивільні, і військові, це гарний і приклад, як для інших, да, гарний такий морально-психологічний бар'єр для цивільної людини, тому зрозуміло, що для цивільної людини вирвати її з цивільного життя і відправити її на війну, це певна, ну, важка така, скажімо так, робота в плані психології, психологічний, так скажімо, злам відбувається. Як би ми цього не хотіли, але воно так і є, це правда. Тому гарно, коли люди спілкуються з цивільного життя з нашими військовими, які вже є цей досвід. Вони розказують досить багато цікавих історій, тому в цьому плані це центр Крук, на мій погляд, і не тільки наш, звісно, центр, і інші центри, які мають змогу готувати як військових і цивільних, вони мають таку можливість. І в цьому аспекті ми якби виконуємо наше важливе завдання держави,
по мобілізації. Да, це не значить, що Центрклуб проводить мобілізацію, абсолютно ні, у нас нема таких повноважень, але ми доєднуємо цивільних людей, даємо ж можливість спілкуватися з військовими. І на мій погляд, це є дуже-дуже чудово. Мало того, ще, ви про ВОЗ ще питали, да, так, пане Богдан? Так, так, так. ВОЗ, це, звичайно, не наша на сьогоднішній день прерогатива, ми не можемо записати військовий квиток, військово-облікову спеціальність. У нас такої можливості немає, це не наше повноваження. Цим займається ТЦК або вже відповідна частина, де вже прибув військовослужбовець. На підставі його освіти, на підставі його документів, там приймається те чи інше рішення про присвоєння того чи іншого, чи іншої військової облікової спеціальності. Тому наші документи, які ми видаємо після завершення, а це зазвичай у нас іде сертифікат про завершення курсу підготовки з переліком дисциплін, які були вивчені, які були пройдені, засвоєні. Плюс до цього сертифіката ще йде льотна книжка. Є надзвичайно цінним документом кожного пілота, це його основний, так скажемо, досвід, це його авіаційне життя, де прописано, на чому він літав, який загальний наліт, які допускати польотів, і все це, звичайно, сприяє тому, щоб людина, коли йде уже у військкомат або в частину, отримати цю військово-облікову спеціальність. Ще раз нагадаю, що да, наш центр визнаний Міноборони як таковий, що може проводити такі от, такий рівень підготовки. Тому те, що стосується ВОСа, напряму ми його не можемо робити, але, в принципі, ті документи, які ми видаємо командирами там частин, можуть бути такі прийняті відповідні рішення. Я от хотів уточнити, чи були якісь негативні моменти, коли, наприклад, умовно людина приходить в військкомат, чи там частину кажуть, дайте мені відношення, траляля, йому кажуть, та ні, ну, типу, нафіг, іди. Ну, я думаю, в частинах це неможливо, звичайно, тому що там зацікавлені найчастіше в людях. Але окей, от коли там ти приходиш до ЦК, тобі кажуть, та, засунь собі, нафіг, іди. Було таке чи ні? Якщо людина приходить, автоматично завжди ВОЗ буде. Це важливо. Просто поясніть, будь ласка. Ні, це абсолютно не є автоматичним. Ви ж знаєте, ну, люди у нас люди, тому людський фактор ніхто ніколи не відміняв. Тому досвіди є абсолютно різні. Не можу сказати, що прямо це завжди так відбувається, але якось по-іншому. На жаль, до нас не доводиться повністю така інформація, як далі відбувається, яка судьба наших пілотів. Але з багатьма ми спілкуємося, і саме важливе, на мій погляд, це не те, що там записали ВОЗ. Да? Звичайно, рано чи пізно вони попадуть в правильний підрозділ і будуть займатися іменно той спеціальністю, яку вони обрали. Це корисно, бо є зацікавленість, є мотивація. А без мотивації, ну, солдат, самі знаєте, да, це так, посередньо буде виглядати. Мотивація – це важлива річ. Тому на сьогоднішній день от таким чином це відбувається. Зрозумів. Добре. Ну, давайте, щоб уже так технічні моменти зовсім поцікавитись остаточно. Такий момент, тобто, грубо кажучи, опишіть, якщо можна, як виглядає курс навчання, ну, там, без розкриття подробиць. Ну, я маю на увазі, от, людина приходить, і що з нею відбувається? Скільки приблизно триває курс на різних там цих? Ну, і з того, що можна говорити. Так, да, те, що можна говорити, звичайно, з радістю розповім. Шлях, який проходять наші слухачі, перше, вони записуються на наші курси, у нас є сторінка в Фейсбуці, там є контакти. Відбір є якийсь? Особа. Ви підбираєте якось людей? Ну, про військовослужбовців я питати не буду, бо це службова інформація, я маю на увазі саме по цивільних людях. Да, звичайно. Збираються списки, відбувається перевірка відповідно тих, хто приходить на навчання. У нас є співпраця з відповідними структурами, тому процес є такий. Людина записується, потім їй на почту приходить персональне повідомлення, що вам прибути там на місце, де буде відбуватися навчання, на таку-то годину. На такі-то години збираються групи підготовки і вони проходять реєстрацію. Перевіряється, це та людина, яка декларувалась, да, яка записувалась на навчання чи ні. Ну, зазвичай це та людина. Формується група, відбувається знайомство. Ми вивчаємо початковий досвід, чи є досвід взагалі якоїсь, скажімо, причасності до тієї чи іншої авіаційної діяльності. Буває так, що приходять і дійсні пілоти, наприклад. Буває ті, хто люди приходять з офіційною освітою, це їм набагато вже легше, тоді більше зрозумілих, так скажемо, термінів, дисциплін, які ми викладаємо. Потім у нас починається загняття відповідно до розкладу.
Ну, як зазвичай, першими це відбувається повітряне право, і далі йде там теорія польоту, загальні знання про дистанційно пілотовані повітряні суда, викладається далі аеродинаміка, йде також про навчання про повітряну навігацію, хто вивчає мішн-планер, хто вивчає інше програмне забезпечення, з якими працюють БПЛА, там, мультироторного типу, наприклад, там, DJI Go, наприклад, вивчається військова топографія, і також, що дуже важливо, на мою думку, і у нас це поставлено на гарному дуже рівні, вивчення іменно людського фактору. Людський фактор, я думаю, не потрібно довго роз'яснювати, людський фактор – це дуже важливе навчання в тому плані, що люди розуміють, да, що вони дійсно люди, а люди роблять помилки. Помилки, як з цим боротися, да, як запобігати помилок, як будувати взаємодію в колективі, в військовому колективі, хто такий командир, хто такі підлеглі, що таке наказ і як це все працює іменно в Збройних силах України. Тому в цьому розрізі людський фактор є дуже важливою дисципліною і він у нас, я вважаю, викладається, ну, досить на високому рівні. У нас є фахові спеціалісти з цього приводу, я також є одним із них. У нас є офіційний дозвіл на викладання таких от дисциплін, відповідні сертифікати про рівні підготовки. Тому, як зазвичай, нашим слухачам, студентам, їм дуже це цікаво, і ми змогли побудувати гарну систему навчання в цьому моменті. Після цього, у нас, трошки доповню, да, пане Богдане, да, після цього у нас теоретичні підготовки, ми ще проводимо підготовку на симуляторах, для того, щоб дати початкові навички і знання, як керувати БПЛА дистанційно, тобто ми бачимо візуально наш БПЛА там і керуємо ним, дивлячись на нього, все, що стосується літакового типу. Це приблизно дня 4 займає, ми навчаємо, це значно спрощує нам потім задачу вже під час реальних польотів, бо у людини з'являється якась динаміка, да, у нього з'являються якісь правильні звички, у нього з'являються правильні навички. Після цього в полі, вже на полігоні, набагато легше працювати з нашими слухачами, тому що вони вже щось вже знають. Потім під час вже практичних занять ми вже доводимо це більше, так скажем, до автоматизму. І попутно під час наших практичних занять ми підтягуємо і теоретичну частину, тобто як ми це застосовуємо в практичному нашому житті. Плануємо місії польотів, використовуємо автоматичні, напівавтоматичні режими польотів БПЛА і тренуємося, звичайно, як правильно користуватися, як правильно виконувати зліт, посадку, набори висоти, зниження, польоти по маршруту, збір інформації, дешифрування. Все це вже відбувається безпосередньо на полігоні. От таким чином відбувається це навчання. Зрозумів. Чи от, якщо брати тривалість навчання, в залежності від курсу, тобто там мультикоптер, крило, там ФПВ-шка, чим відрізняється приблизно? Ну так, це ж можна, я думаю, це говорити. Звичайно, тривалість міняється, теоретична частина приблизно десь одна й та сама, але іменно, що стосується практичної підготовки, вона різна. На мультироторі, на звичайному курсі, скажімо так, вона набагато менша, там приблизно ми вкладаємося там в тиждень, в півтора, якщо дозволяє нам погода, якщо дозволяє нам ситуація з повітряними тривогами здійснювати польоти. Що стосується дронів літакового типу, це у нас витрачається приблизно місяць підготовки, бо у нас є певні зобов'язання по кількості нальоту годин, які ми не можемо самі якось там зменшувати. Збільшувати можемо, але не зменшувати. Але ми теж залежимо від погодних умов і ще багатьох різних обставин. Тому приблизно от у нас виходить по крилу десь місяць. А ФПВ-шки? FPV мультиротор десь приблизно в районі там 2 тижні вони получаються. Теж тиждень теорія. У них дуже багато часу вони вкладаються на симуляторі, тому що трошки у нас по-іншому побудовано. Якщо ми на дрони літакового типу, у нас є можливість керувати одночасно одним БПЛА з 2 пультів. Один пульт у нашого інструктора, другий пульт у нашого слухача. І інструктор, скажімо так, здатний моментально перехопити керування від слухача. Таким чином ми зберігаємо від втрати наш БПЛА. Ну, якщо курсант там залітався і не розуміє, де вже, де ліворуч, де праворуч,
або спрямовує дрон кудись там, куди ми не бажаємо, то тоді інструктор перехоплює керування, виводить дрон в зрозумілу позицію для нашого слухача і потім передає йому знову керування. На дронах же FPV мультироторного типу такої опції немає. Зазвичай з висоти набагато менші, швидкості досить великі і відстань до перешкод досить така близька. Про підготовку FPV-дронів, я думаю, всі ви бачили ці чудові кадри в YouTube, да, коли наші хлопці діляться з нами тими моментами, які, думаю, серце справжнього українця завжди раде бачити, як дрони FPV з бойовим навантаженням кудись влітають в якихось там цепьох або якісь там. Звичайно, це величезна робота. Це величезна робота за цими гарними такими кадрами стоїть. Воно не сталося само по собі. Тому ці хлопці гарно натреновані і можуть нам показати свої досягнення такі. Ми, звичайно, цьому радіємо. Як це відбувається? Спочатку відбувається теоретична підготовка, так же, як і на інших курсах, а потім дуже велика і кропітка праця іменно на симуляторах. Симулятори надзвичайно важливу роль відіграють в плані підготовки. У кожного з нас є свої здібності, і ми з вами абсолютно не однакові. Хтось краще, швидше схоплює ці моменти пілотування, хтось трошки пізніше, до когось, може, взагалі воно не дійде ніколи. Тому підготовка і робота на симуляторах, вона надзвичайно важлива, вона займає досить тривалий термін. Вони літають майже кожного дня, починаючи там з другого чи третього дня підготовки, в залежності від ситуації, і літають днів 5-6 для того, щоб уже інструктор зміг побачити, кому ми можемо довірити той дрон. Ви самі розумієте, що всі дрони, вони коштують певних грошей, вони не впали нам з неба, за це заплатили наші люди, ті, хто довіряє нам, ті, хто допомагає нам, і, звичайно, ми їм за це дуже-дуже вдячні. Тому ми з обережністю відносимося до того, кому і що ми можемо дати в руки для того, щоб здійснювати такі тренувальні польоти. Ця робота на симуляторах відбувається кілька днів, як я вже сказав, 4-5. Після цього вже інструктор приймає рішення про допуск до польотів на полігоні того чи іншого курсанта. Там вже це дошліфовується. Звичайно, польоти на симуляторі відрізняються від реальних польотів, бо тут ви літаєте в живій атмосфері, де завжди є якийсь вітер, де завжди є пориви вітру, і все це впливає на наше сприйняття ситуації. Ви, крім того, дивитесь на це всю ситуацію через окуляри. Звичайно, це впливає на наш вестибулярний апарат, на наше самопочуття. І це все потребує тренування. Тому от таким чином, тому це займає досить такий тривалий термін підготовки. Зрозумів. Такий момент хотів уточнити. Ну, у нас це теж, звичайно, з одного боку очевидно, що не можна буквально там за півтора-два роки, які от по суті вже пройшли з початку, коли дрони стали дуже активно використовуватись на фронті, напрацювати вже там, ну це русня тільки, напевно, може, коли у них просто спускається рознарядка на концерн Калашникова, і він тобі фігачить там десь 100-тисячні партії. У нас так не може бути, очевидно, у нас немає таких виробничих потужностей, тому у нас величезна кількість виробників, різні абсолютно модифікації, абсолютно різні моделі дронів. Як ви з цим розбираєтесь? Тобто, умовно кажучи, чи не буває такого, що, наприклад, ви на щось навчили, а воно вже не літає? Чи навпаки навчили, а вже зовсім якісь інші реалії? Ну, це реально проблема, чи ні? От розкажіть, ну, з того, що знаєте, публічно, да. Чудове питання, пане Богдане. Я вам дуже дякую за нього. Класне питання, дійсно. Ситуація в Україні, вона досить таки унікальна в своєму вигляді. Ви правильно сказали, що дуже багато виробників різних. І виробляють, хто сконцентрувався на виробленні мультироторних там FPV-дронів, хтось сконцентрувався на виробленні там дронів літакового типу камікадзе, хтось на коригувальниках розвідувальних ППЛА, а хтось намагається і там встигати з виробництвом. Звичайно, ситуація досить різношерстна, різноманітна, і відслідкувати її на сьогоднішній день я навіть не уявляю, яким чином це можливо. Тут в цьому плані, звичайно, ми очікуємо велетенської роботи від наших Міністерства оборони і Генерального штабу, коли буде якесь упорядкування. Да? Тобто, треба для цього все ж таки застосувати якийсь військовий науковий підхід, щоб було в нас розуміння, да, які БПЛА, якого типу нам потрібні до виконання яких завдань. Не можна, наприклад, вкладатися безкінечно в якісь фінанси, в те, що не потрібно на фронті. Буває і таке.
це не новина, да, що щось зробили, попробували, воно не працює. Ну, добре, значить, треба щось змінювати, щось міняти. Тому ситуація така досить цікава. Але саме головне, коли ми вчимо людей літати, ми ще навчаємо їх трошки, наприклад, на літаковому типі, да, дати політати на ППЛА, наприклад, класичної компоновки. Тобто, що це значить? Це як звичайний літак, той, який ми звикли бачити. Тобто, це фюзеляж, крила, хвостове оперіння. Дати політати на дронах, який має інтегровану компоновку, тобто літаюче крило. Таким чином ми намагаємося розвивати таку адаптивність. Коли людина навчилася літати на дронах літакового типу, вона буде здатна освоїти і інші дрони, і інші БПЛА літакового типу. Тобто це можна порівняти як з їздою на велосипеді. Да? Якщо ви навчилися їздити на велосипеді там з невеликими чи або середніми колесами, то ви, скоріше за все, нормально поїдете і будете себе почуватися впевнено через 200 метрів, якщо ви проїдете на якомусь іншому велосипеді, трошки з більшими колесами або трошки з меншими колесами. Неважливо, як вони будуть виглядати, але все ж таки це той же самий велосипед, це ті ж самі колеса. Тому і БПЛА літакового типу, звичайно, це той самий БПЛА, воно літає за тими ж самими принципами аеродинаміки, як і попередній наш дрон, на якому ви навчилися, наприклад, в центрі круг. І, в принципі, це розвиває такий момент дуже важливий, як адаптивність. Це чудова штука, ми з цим вже стикалися. Наші випускники, які вчилися на наших маленьких БПЛА літакового типу, наприклад, класа мікро, вони вже літають на абсолютно інших БПЛА, які набагато більші, складніші. І наша підготовка допомогла їм далі самостійно рухатися в цьому напрямку підготовки. Тому от таким чином ми і доносимо цю думку до наших слухачів, до наших студентів, для того, щоб їм було зрозуміло, що працювати над собою потрібно постійно. Пілот – це той, хто постійно навчається і здатний зрозуміти, куди йому, в яку сторону рухатися. Тому це дуже важливо – вміти навчатися і ще, крім того, самостійно. До цього ми теж закликаємо наших слухачів після проходження наших курсів. Зрозумів. От ще один момент, який прям дуже цікаво з точки зору БПЛА і всього, що відбувається зараз. Мені, ну, от знову ж таки, цікаво ваша точка зору. Я розумію, що ви зараз уже не військовослужбовець діючий, але дуже цікаво, от з точки зору от рішення, яке от зараз впроваджується, воно дуже по-різному обговорюється з приводу штатної структури використання дронів в Збройних силах. Тобто, чи лишати її на формі рупаків, тобто рот ударних, чи от те, що зараз, наприклад, намагаються робити батальйони. Як ви собі це бачите? Як от з вашої точки зору? Тим більше, ви ж такий полковник у нас. Як це вся історія мала би працювати, з вашої точки зору? Ви знаєте, думки абсолютно вірні. На мою думку, в залежності від того, які ми використовуємо дрони. Да? У нас ж теж є лінія фронту, це не просто там ниточка якась, да? А це складна структура, складна інфраструктура. За цим всі є величезні тили, є глибина певна. От те, що ми зараз проводимо підготовку на рівні нашого центру, ми займаємося тактичним рівнем підготовки. Тактична глибина в залежності від ситуації, наприклад, в обороні може бути порядка там 15-20 кілометрів. І от ми працюємо в цьому, на цій, в цій межі. Там, да? Якщо це буде оперативна, тактична і стратегічна, то це може сягати і до 1000 кілометрів. Звичайно, на кожну завдання, на кожну задачу, в кожній глибині потрібні інші абсолютно БПЛА. Бо тим же самим класом, першим класом, ми, наприклад, не зможемо. Перший клас – це вага до 150 кілограм. Ну, ми можемо працювати в тактичній або оперативно-тактичній глибині. На стратегічний рівень нам уже потрібні інші БПЛА з більшою вагою, з іншим персоналом підготовки, абсолютно інша стратегія його використання. Тому і тут процес, так скажемо, творчий. БПЛА рубаки на ротному рівні чудова ідея. По-перше, всі люди будуть зав'язані на відповідний рівень підготовки, будуть знати, як готувати підрозділи, будуть командири, будуть теж освічені, будуть знати, готові до цієї підготовки, там багато чого цікавого в цих підготовці до польотів, включаючи навіть і післяпольотний розбір польотів, який є частиною підготовки до майбутніх польотів. Тому такі от створення таких рот рубаків, отлично, це чудова думка, вона правильна. Якщо будуть підрозділи більш іншого вищого рівня, я думаю, що тут, можливо, теж це гарна ідея, такі більш крупні з'єднання, вони можуть придаватися
старшому військовому начальнику, який відповідає за певний напрямок або за якусь ділянку фронту для вирішення якихось там нагальних задач. Да? Або просуватися вперед, або відбиття якоїсь там масованої атаки чи наступу наших ворогів, посилюючи тим самим той чи інший напрямок. Тому і ті варіанти, вони абсолютно чудові. І правильна думка, я підтримую таке рішення. Окей, ну просто я з точки зору того, там були певні сумніви деяких людей, а чи укрупнення, та ладно, ну це точно не моє собаче діло, я не в Збройних силах наразі, тому і уж точно не є офіцером, який може проводити штабне планування, просто ваша точка зору була цікава, чому, власне, я питав, тут моя точка зору, тут нічого не важить, і експертності в ній нема, тому закриваємо тему. Ще один момент, який от дуже цікавий, знову ж таки, ваша точка зору. Ваша оцінка того, на якому зараз, так би мовити, етапі знаходиться наше протистояння з ворогом, тому що були різні етапи. Був момент, коли ми повністю панували в небі, потім був момент, коли вони нас просто тупо масою закидували, десь, я б сказав, так, кінці літа, на початку осені 23-го року. Десь взимку 23-24-го потихеньку ситуація, наприклад, по FPV-дронах. Ну як, не те, щоб стали виправлятися, у них все одно їх дуже багато, але багато говорять про те, що у нас вони все-таки трошки якісніші, хоча у них все одно їх набагато більше. Знову ж таки, абсолютно очевидно, що ми тепер бачимо, вони все бачать, ми все бачимо. У них є ланцети, у нас тепер уже, по суті, є ланцети. От нещодавно, по суті, ми навіть бачили ураження цим RAM-X новим боєприпасом. Тому, ваша оцінка, от в плані протистояння дронів, хто зараз переважає, в яких аспектах, якісь ваші спостереження? Прошу. Ви знаєте, прямо сказати, що от це ваги, да, це війна. Сьогодні може бути трошки так, завтра трошки так. На мою думку, все одно ми рухаємося в правильному напрямку. У всякому випадку, те, що нам відомо, та інформація, яка загально є доступною для нас, для центрів підготовки, для те, що ми знаємо, спілкуючись з нашими колегами, в принципі, я б сказав, що ситуація плюс-мінус десь на рівних. Але однозначно зупинятися не можна, потрібно далі застосовувати. Ви ж всі прекрасно, і ви ж, пане Богдане, теж, я думаю, чули і про вже застосування і іскусственного штучного інтелекту, да, в БПЛА, ідея створення бойових роїв БПЛА. Це все вже в повітрі, це воно вже все, ці ідеї, вони вже рухаються прямо як от локомотив. І хто перший час дійде до масових таких застосувань, таких моментів, як штучний інтелект, таких як рой БПЛА, то я думаю, він миттєво отримає певну перевагу. Але я не думаю, що вона буде досить довгою, тому що протилежна сторона теж не дрімає, і вони абсолютно не ідіоти, як іноді нам намагаються донести. Тому тут зупинятися не можна, і потрібно залучати більше науковців в цю сферу, залучати їх до виробництва і, звичайно, проводити і навчання, і підготовку відповідних операторів таких от нових систем, таких як працювати з штучним інтелектом і з роєм БПЛА. Це досить цікаві і потрібні штуки. Враховуючи те, що ворог все ж таки має перевагу як і в бронетехніці, так і в живій силі, то, наприклад, використання роя БПЛА проти живої сили може відіграти значущу і надзвичайно корисну роль в нашій обороні. Зрозумів. Ну, це понятно. І от знову ж таки, якщо порівнювати, скажімо так, тактику застосування, у мене просто багато на ефірах було і людей, і керівників РУПАКів, і операторів БПЛА дуже різних. Ну, там, звісно, у людей свій погляд буває. Але, ну, майже всі сходяться в одному, що, да, звичайно, у них, наше щастя в тому, що, да, у них поки що дуже велика, їх більше, банально більше, тому що, ясна справа, там, не знаю, там розказував керівник одного з РУПАКів, що вони просто бачили, як там приїжджає КАМАЗ, із якого просто, ну, траси вивалюють величезну кількість. Ну, понятно, коли концерн Калашникова працює, це якби понятно, що масштабують вони швидше, ніж ми. Але говорять про те, що якість у них дуже часто нижча, і наша нібито поки що головна перевага, це якраз таки тому, чому так важливо те, чим ви займаєтесь, це якість підготовки операторів. Але знову ж таки, це ж теж не стала історія, вони ж теж вчаться. Тому цікаво, чи ви погоджуєтесь з тим, що поки що у нас в цьому є перевага. І чому так відбувається? Ви знаєте, все ж таки я впевнений, що в демократичному суспільстві люди звикли мислити, у них є критичне мислення, а такі люди здатні краще навчатися. Це не ті, які виросли, так скажемо, зростали, да, в такої пригнічених обставинах, і які їм зараз там дають якісь вищі технології з зовсім іншого світу. Тому, на мій погляд, і наші люди в цьому плані краще.
вони відкритіші до навчання, вони здатніші до навчання. І все ж таки, я вважаю, в цьому є наша перевага. Все-таки демократичне суспільство здатне ростити правильних людей. Ті, які можуть мислити, які можуть мислити критично, які здатні навчатися, які хочуть цьому навчатися, мають бажання пізнавати щось нове. Це надзвичайно важливо для освоєння цієї спеціальності і зростання в неї. Просто, ну, я то з вами абсолютно погоджуюсь з приводу там демократії і так далі, але це ж питання в тому, що, на жаль, на таких короткотривалих історіях вони сильніші нас в плані масштабування. Тобто нам треба як щось там узгоджувати, тендери, шмендери, а там просто пішов наказ, поніслась. І от, наприклад, мені просто цікаво, ну от умовно кажучи, те, чого вчите ви, ну невже вони не можуть вчити, грубо кажучи. Чому у них просто нижче якість операторів, про що всі говорять на даному етапі? Я не можу зрозуміти. Вони інтернет не можуть подивитися так само, як всі дивляться? Тобто в чому проблема? Можуть. Скоріше за все, у нас інструктора кращі, у нас люди кращі, тому все-таки якість краще. Тут важко знайти якесь таке прямо от пояснення. Є і у них, я впевнений, талановиті люди. Але все ж таки сподіваюся, що їх набагато менше. Слава Богу, що в нас так. Все ж таки не може бути, що тільки перевага і все остальне, і масштабування у них в цьому рівні. Але ви знаєте, все ж таки непогано те, що у нас є таке величезне різноманіття цих виробників і цих БПЛА. Тому що, коли от це от по наказу там концерн Калашникова штампує там одне й те саме там тисячами, то, на мою думку, це може бути, ну, певним часом це може бути добре, але потім це все може застаріти, як це вже було в Радянському Союзі, да, там калоші, люди вже поїхали, полетіли в космос там, да, або створили комп'ютери, а там все ще калоші. Тому тут історія з тим, що є величезне різноманіття, це краще однозначно. Тому що є можливість творчого підходу. Ну, конкуренція, є самозростання, коли над тобою, над душею твоєю не стоїть хто-небудь, да, і не розказує, що тобі треба. А цікаві люди створюють цікаві речі. Тому в цьому є величезна перевага. Зрозумів. Ну, тоді от такий ще момент з приводу там виробництва і всього решта. З вашої точки зору, наскільки, скажімо, ну от ми, на жаль, бачили дуже неприємні кадри за останні місяці, коли вони нам вже і Петріоти там винищували, і коли там гелікоптери, які присіли. Тобто, грубо кажучи, очевидно, що у них розвідувальні БПЛА працюють на дуже далекій відстані. Скажімо так, можна сказати, що ми бачимо їх так само добре, як і вони нас. Тобто, вони нас бачать на 30, 40, 50 кілометрів, і ми їх так само бачимо. Я правильно розумію? Абсолютно. Зараз все на долоні. Все видно. Дуже важко сконцентрувати якусь таку силу, да, тим паче там броньовану техніку, скільки вони не було багато, але вони бояться зараз застосовувати, сконцентрувати в якомусь одному місці. Звичайно, вони будуть десь ховатися, але в цьому плані, починаючи і космічна розвідка, зараз погода вже значно краще, ніж була взимку. І те ж саме застосування розвідувальних БПЛА на великій відстані – це досить чудова і важлива річ. Тому цим теж потрібно займатися. І тут уже трошки інший рівень підготовки. Тобто, як я вже казав, да, це оперативно-тактична глибина, і це вже трошки інший рівень підготовки і розуміння алгоритму дій. Ви цим не займаєтесь? Тобто, умовно, так, такою історією ви вже не займаєтесь? Ми намагаємося до цього дорости, але поки ми ще на цьому шляху, щоб вийти на такий вищий рівень підготовки на операторів там другий і тим паче на третій клас. Це вже важкі БПЛА, там вагою там до 600 кілограм, наприклад. Це вже літак, по суті. Тут вже потрібна інша інфраструктура до цього. Я сподіваюся, що ми колись до цього і доростемо. Зрозумів. Ще одне дуже важливе питання – це РЕБ, тому що зараз зрозуміло, чим більше БПЛА, чим більше ФІПІВІ, чим більше всього, тим більше РЕБу. Відповідно, питання, чи не планує, чи збирається центр КРУК займатися РЕБом, ну і от все, що ви можете про це розповісти. Да. Ви знаєте, є РЕБ, на нас виходять наші виробники РЕБу, ми тестуємо їх на наших дронах, розповідаємо нашим слухачам, нашим військовослужбовцям, що є, пробуємо і як це працює. Тому є, ми працюємо з РЕБом, у нас навіть є такі, скажімо так, окремий є навіть курс, це по зв'язку, окремо є, займаємося, так скажемо, от показуємо, як працює РЕБ, як він впливає на БПЛА, які дії при цьому повинні бути оперативні.
оператора БПЛА, тому що, ну, звичайно, РЕП, як казали американці, наші колеги, що в Росії на сьогоднішній день найпотужніший РЕП у світі. А у нас? Бо як не почитаєш русню, вони теж на наш РЕП кажуть, ого, типа, нічого собі, то от мені цікаво, а у нас що з РЕПом? На жаль, да, ви абсолютно праві, якщо РЕП включається, він таким же чином впливає і на наші дрони. Тому тут виникає дуже важливе питання, питання взаємодії різних підрозділів, які виконують кожну свою задачу. Питання взаємодії, і це вже задача старших командирів і начальників. Як вони побудують взаємодію на цій ділянці фронту, да, щоб наш РЕП і наше ПВО не збивало наші дрони. На жаль, втрати наших дронів теж присутні і в немалій кількості від, так скажемо, братнього вогню. Тому є така ситуація. Задачі взаємодії, цьому всьому потрібно навчатися і готуватися. Це величезна ще робота, яку повинно нам проробити. Ну, не можу не задати дуже неприємне запитання, але, ну, це війна. Чи є, на жаль, скажімо, випускники вашого центру, які, на жаль, вже віддали життя за батьківщину? Так, є випускники, які вже загинули на цій клятій війні. Ми їх пам'ятаємо, ми їх згадуємо. Звичайно, ми перед ними у величезному боргу. Тому ми працюємо, не покладаючи наших сил і рук для того, щоб, скажімо так, досягти тієї мети, за яку наші друзі, наші колеги віддали своє життя. Тому, на жаль, да, є наші випускники, які загинули. Добре, ну і щоб закінчити на хорошій ноті, отже, ну, про військових це понятно, у них там свої з вами стосунки і відносини, це я думаю, вони самі розберуться. А от щодо цивільних, знову ж таки, отже, якщо можна, ще раз повторіть, будь ласка, алгоритм, значить, навчання платне, я так розумію, правильно для цивільних вони мають розуміти? Да, на цивільних, да, навчання є там якийсь, тот самий, скажімо так, благодійний внесок, які роблять наші цивільні, так скажемо, слухачі. Далі вони записуються, їм приходить оповіщення на пошту або на смс, на месенджер, і куди прибути. І далі ми вже їх ведемо повністю по тому розкладу, який я вже розказав трошки раніше. Але я ще хотів би трошки додати. Да? Я думаю, буде корисно згадати на нашому з вами інтерв'ю, довести це до наших глядачів. В Україні створена асоціація шкіл БПЛА. В цій асоціації на сьогоднішній день порядка 15 різних шкіл, вони, ми розкидані всі по регіонам. Я є головою на сьогоднішній день, був обраний на загальних зборах. Ми проводимо свою діяльність, асоціація, в тому плані, щоб от покращити підготовку операторів БПЛА для Збройних сил України. Ми працюємо з усіма школами, допомагаємо одне одному, допомагаємо зараз проходити моменти сертифікації тим, хто з школи, ті, хто ще не пройшов. І, в принципі, на мою думку, це дуже чудово, що вдалося об'єднати, так скажемо, однодумців уже вживу таку нормальну, гарну організацію, як наша от асоціація. Тому це надзвичайно важливо. Асоціація вже має більше, так скажемо, шансів на нормальне спілкування. Нормальне спілкування, я маю на увазі, там, із Генеральним штабом, із Міністерством оборони, для того, щоб координувати наші зусилля по напрямку підготовки в тому чи іншому. Бо буває так, наприклад, що одного дня чи там на протязі там місяця треба збільшити підготовку операторів БПЛА мультироторного типу там, да, на комунікації. Значить, ми зосереджуємося на цьому напрямку. Ну і так далі. Тому ці школи, які входять в асоціацію, на сьогоднішній день є суттєво здатні посилити підготовку іменно для Збройних сил України. Вони розкидані по регіонам, не обов'язково потрібно їхати тільки в Київ, там в якусь там школу на підготовку. Можна поїхати хто в Запоріжжі, в Черкасах, в Одесі, у Львові, по всій території України, Чернігівщина там теж є. Тому от таким чином ми об'єдналися і рухаємося до нашої однієї мети, до перемоги. Ну, цікаво просто, чи не намагається іноді, ну, це було б цілком логічно, ваших інструкторів забрати Збройні сили до себе. Ну, бо у вас же не всі військовослужбовці, у вас є там і цивільні інструктори і так далі. Це ж, ну, тим більше ми розуміємо, армійський підхід. О, хороший центр, чого не забрати? Бували такі випадки, але все ж таки, ви розумієте, у нас створена чудова організація. І ми намагаємося донести ту думку. Розвалить все дуже легко.
А створити це дуже тяжко. Тому навіщо руйнувати те, що зроблено? Сказати, що ну заберуть там інструкторів якихось там, ну що вони сильно поміняють ситуацію, ну вряд чи. Да? А от знищити от таку от гарно такий колектив, да, який на сьогодні склався в центрі круг, ну це дуже просто і легко. Тому ми намагаємося донести от таку от думку, що, шановні, дивіться, ми працюємо, так скажемо, і день, і вночі, і намагаємося робити те, що ми можемо гарно і якісно виконувати ті замовлення, які на сьогоднішній день у нас приходять там з Міністерства оборони. Тому от на цій ноті, так скажемо, оптимістичній, ми поки і працюємо. Я думаю, і далі ситуація буде така сама. Дякую вам дуже за вашу роботу. Бажаю успіху і вам, і вашому центру теж, тому що центр, ну, повторюся, друзі, Круг – це один з провідних центрів, який, напевно, ну, складно знайти хоча б одну частину в Силах оборони України, де б не було хоча б одного випускника цього центру. Давайте я прямо скажу, як воно є. Тому, друзі, якщо ви хочете отримати відповідний фах, ви знаєте, куди звертатися. Круг – це точно правильне місце. Якщо ви хочете задонатити, а це дуже правильне капіталовкладення, допоможіть, ви можете зайти на будь-яку сторінку в будь-якій соцмережі центру Круг, і там ви можете теж зробити посильний внесок в посилення Сил оборони України, яким безумовно є діяльність цього центру. Це був пан Ігор Кравченко, полковник, провідний інструктор центру підготовки операторів «Була Круг». Підтримуйте наших аеророзвідників і людей, які працюють на фіпівішках на всіх видах БПЛА. Дякую, що слухали. Побачимось, почуємось.